То що ж це за нова зброя українського виробництва – ракета-дрон «Паляниця»? Насправді «Паляниця» – це реактивний дрон, адже він оснащений турбореактивним двигуном. А для того, щоб бути ракетою-дроном, то «Паляниця» повинна мати рідинно чи твердопаливний реактивний двигун, як, наприклад, балістична ракета. А головною причиною встановлення реактивних двигунів у БПЛА є, в першу чергу, бажання отримати більшу швидкість. Якщо, наприклад, 100-200 км – це стандартний показник для гвинтового дрона, то, наприклад, 800-900 км на годину для реактивного двигуна – це цілком досяжно. А більша швидкість – це більш ефективне проходження крізь зенітний вогонь з кулеметів та зенітних установок, якими керує людина. Тому реактивний дрон передусім презентувався як засіб для ударів по російських аеродромах. Також реактивний двигун займає менше місця, що дуже важливо для ракети чи дрона, бо це впливає на корисне навантаження та загальні розміри, а з нею і на малопомітність, що вже напряму пов'язано з проходженням ППО. Тож, одною з головних переваг нового українського далекобійного ракетодрона «Паляниця» є швидкість. Також ракета має дальність близько 750 км. Але недоліком такої зброї є висока ціна в порівнянні з звичайним дроном. А далі поговоримо про те, як аналітики пояснюють, чому Путін ігнорує ситуацію в Курській області. І оголошення мобілізації стало би кінцем для диктатора. Якщо Путін відреагує на події в Курській області методом мобілізації, то це може поставити його в ще гірше становище, ніж те, в якому він перебуває зараз. Тому він ігнорує курську операцію та стримує українських військових мінімальною кількістю сил. Російський контроль над засобами масової інформації є достатнім, щоб пропаганда могла поширювати цей наратив. Про це, до речі, сказав ветеран армії США Райан Макбет. Також аналітик відзначив, що росіяни дуже бояться боїв в самому місті Курськ, якби українські військові до нього просунулись. У Російській Федерації влада не бажає бачити таку подію у перспективі та не усвідомлює, що війна може обернутися бумерангом. Якщо українські військові дійдуть до Курська, для Росії це буде великою проблемою, зауважив ветеран армії США. Як Курська операція може завершити війну в Україні? Перенесення війни на територію ворога не є чимось новим. Аналогічні дії проводив Ізраїль у 1973 році. Тоді Ізраїль спочатку опинився в програші, будучи захопленим зненацька вторгненням із Сирії і Єгипту. Проте для перелому ходу війни потрібен був більш такий рішучий крок. Так, була задумана стратегія перетину Суецького каналу і перенесенням бою в Єгипет. Ізраїльтяни вторглися до Єгипту, ізолювали третю єгипетську армію і наблизилися до столиці Єгипту – Каїр. І це змінило перебіг війни, активізувалися заклики до перемир'я. Для зміни перебігу війни в Україні може бути достатньо перенести боротьбу вглиб Росії, як це зробили ізраїльтяни. А Москва розташована не так і далеко, всього за 300 кілометрів від лінії фронту. Але для Путіна такий мир може стати його крахом. Якщо його підштовхне до столу переговорів успішний український контрнаступ, який захопить російські території, яку Москва не зможе повернути, то це порушить атмосферу непереможності Путіна і імідж якого і так постраждав через його тривалу війну проти України. До речі, третя штурмова бригада просувається на Харківщині. Військовослужбовці провели контратаку на харківському напрямку. Бійцям вдалося просунутися на 2 кілометри углиб фронту. Відомо, що ще 22 серпня третя окрема штурмова бригада проінформувала про проведення контратаки в цьому напрямку, де дронами було знищено російську техніку. Також Байден розповів, чим закінчиться війна в Україні. Повномасштабна війна Росії проти українського народу завершиться тим, що Україна залишиться вільною та незалежною країною. Про це Байден написав у соцмережі X.
Американський лідер зазначив, що Україна була вільною на момент початку війни, залишається такою зараз і буде суверенною в майбутньому після війни. На пост, до речі, Байдена відреагував український президент Володимир Зеленський. А він подякував Байдена за таке важливе повідомлення. В свою чергу, віце-президент США і кандидат у президенти Камала Гарріс привітала Україну з Днем Незалежності і пообіцяла подальшу підтримку у боротьбі за свободу проти російської агресії. Ну а далі давайте поговоримо про арешт Дурова та до чого тут Путін. Дурову, до речі, загрожує 20 років ув'язнення у Франції. Його будуть судити як громадянина цієї країни. У французькому аеропорту було затримано засновника та генерального директора месенджера Telegram Павла Дурова. За даними ЗМІ, Дуров був внесений до французького списку розшукуваних осіб, а йому висунули звинувачення з всіма злочинами, які нібито відбувалися за допомогою Telegram. У Франції вважають, що Telegram став важливим майданчиком для злочинців. І цікаво також ще один момент. Дуров шукав зустрічі із Путіним у Баку, але йому відмовили. Тепер в Росії істерика, що єдиний надійний російський месенджер Telegram може опинитися під контролем Заходу, який, до речі, активно використовує російська армія. Дурова звинувачують у тому, що він не співпрацював із французькою поліцією щодо боротьби з наркоторговлею. У найближчі місяці Росію теж можуть звинуватити у торгівлі наркотиками в Європі. А на цю мить в мене все. Підпишись обов'язково. Дякую за перегляд. До зустрічі.